Доброго дня, друзі! Починаємо наш черговий брифінг, присвячений пропаганді та фейкам держави-агресора. Останніми днями спостерігаємо дуже цікаву тенденцію. Так, у ті міста, які бере під свій контроль Росія, там, де вони намагаються поставити свою адміністрацію окупантів, вони вивішують червоні прапори замість прапорів так званих ЛНР-ДНР або Росії. Для чого це робиться? З однією метою – показати начебто зв'язок цієї агресивної війни, яку проводить Росія проти України, з подіями Другої світової війни, щоб показати Росію в якості начебто визволителя, провести паралелі в свідомості своєї аудиторії, а також в тих містах, які вони беруть під свій окупаційний контроль. Зокрема, це сталося під час окупації населеного пункту Новотошківське, яке взяла під свій контроль так звана ЛНР. Вони там вивісили червоний прапор, таким чином повторюючи цей наратив. Але він проявляється вже не вперше в пропагандистській діяльності російських окупантів. Ще один цікавий наратив, який спостерігається останніми днями в поведінці держави-агресора, це розповіді про начебто відсутність в Україні, в Києві політичного керівництва. Зокрема, про це заявив відомий російський пропагандист Коц з «Комсомольської правди», який був вже раніше автором багатьох фейкових кидів, одним з рупорів так званого «Вагнергейту». Тепер Коц повідомляє про те, що начебто в Києві на Банковій немає ні президента, ні голови офісу, тому і немає сенсу наносити сюди жодних ракетних ударів. Така в нього була заява в день, коли в Києві перебували американські гості. Давайте без ілюзій. Бій зараз по українському генштабу або по офісу президента на Банковій совершенно безсмислено. Лица, приймаючі рішення, там не появляються з 24 февраля. Повна брехня та ахінея. Для того, щоб пояснити свої військові невдачі на території України, Росія намагається залучити людей з іноземними іменами. Це ті самі російські пропагандисти, але які мають або закордонні паспорти, або раніше, або і зараз співпрацюють з Russia Today, з російськими державними пропагандистськими ресурсами. Одним з таких спікерів став так званий американський військовий аналітик Скотт Ріттер, який в ефірі російських пропагандистів, це було опубліковано на каналі Соловйова, виступив зі своїм поясненням, чому ж Росія не досягає своїх цілей на території України. Виявляється, тому що Росія тут просто не воює. Русські не видять для себе на Україні такої війни, як ми, тобто американці, виділи проти іракців. Русські видять це як спеціальну воєнну операцію. Якщо б це була війна, Україна б давно вже її б не було. Вони б легко її стерли з лиця землі без остатка. Ну і так далі, і тому подібне. Звичайно, це пояснення виглядає максимально примітивним для того, щоб пояснити, повторюся, російські невдачі. Але цікаво інше. Хто ж цей спікер? Ну, чергова російська консерва, яких ми вже неодноразово бачили в їхніх пропагандистських ефірах. Зокрема, цей Скотт Ріттер відомий тим, що виступав з спростуваннями причетності Росії до різанини в Бучі. Після всіх доказів, які були пред'явлені, в тому числі із супутниковими знімками, після того, як міжнародні правозахисні організації на кшталт Human Rights Watch підтвердили, що Росія причетна до цього, він казав, що це не росіяни. Це самі українці вбивають самих українців, нема чим більше займатися. Ріттер заявляє, що вбивство жителів Бучі – це діло українських воєнних. До речі, трибуну для поширення цієї маячні йому надала та сама «Комсомольська правда», з якою співпрацює той самий Коц, який в попередньому моєму викритті заявляв про відсутність в Києві українського політичного керівництва. Ну і сам по собі Ріттер – персона більш ніж сумнівна, м'яко кажучи, з судимостями, в тому числі за сексуальну неприйнятну поведінку. Він один з конспірологів та авторів теорії змови, виступав з поширенням російських пропагандистських кліше, є одним з авторів Russia Today. Причому про це повідомляє навіть російська Вікіпедія. Скотт Ріттер создає матеріали для російської государственної медіакомпанії Russia Today. Неоднократно обвинявся в сексуальних преступлениях проти несовершеннолетніх.
был осужден за незаконный контакт с несовершеннолетними и по 5 другим обвинениям в ходе судебного разбирательства в 2011 году. Освобожден условно-досрочно после 2,5 лет тюремного заключения. Вот таких людей залучає Росія для того, щоб хоч якось виправдати свої злочини і щоб поширювати свої фейки. Причому роблять це не вперше. Вони намагаються навіть знайти в американському конгресі політиків, які здатні поширювати брехню, і часом це їм вдається, хоча довіри до цих людей немає в самій Америці. Розраховано це на швидше російську аудиторію, яким потрібні якісь американські іноземні прізвища для того, щоб переконатися в правдивості своєї пропагандистської брехні. Ну і ще один фейк, який вкидається через російські соціальні мережі, зокрема через телеграм-канал «Кремльовська прачка», начебто вони повертаються в наближенні до чергової роковини трагедії в Одесі, наближаються з повідомленням про те, що, мовляв, 2 травня 2014 року в Одесі до цих трагічних подій мали відношення хіміки Масада, ізраїльської спецслужби. І показують людину, яка, значить, в білих рукавичках приймала непосередньо участь в убійстві горожан в Домі профсоюзу. Ну, це чергова брехня. На відео є звичайний студент, який намагався допомогти людям, які постраждали під час цих подій. І до жодного Масаду він не має відношення, а єдина його провина в тому, що він спілкується англійською мовою. В принципі, можливо, для росіян це є чимось незвичним, тоді як в Україні це є абсолютно поширена практика. Українці знають англійську мову. Раніше вони закидали те, що в українській охороні українського президента є теж іноземні найманці, тому що один з охоронців сказав слово англійською мовою, що саме по собі теж є смішним, примітивним, але дієвим фейком на російську територію. Що ж, друзі, на цьому закінчую брифінг. Всім дякую за увагу. Закликаю вас не вірити пропагандистам, довіряти українським засобам масової інформації, українському телемарафону, українським збройним силам і українському політичному керівництву. До зустрічі!